Доброго вечора, в ефірі новини. У студії для вас працюють ведуча Катерина Шевчук, на жесту мову перекладає Ольга Рибак. Далі коротко про головні події цього дня. У середній ступені важкості перебуває прооперована дитина, в котру стріляв батько. Обстеження підвалів житлових багатоквартирних будинків почали проводити у Хмельницькому. 52 команди взяли участь у змаганнях під назвою «Кулм Геймс» або «Крутих іграх». Прооперована дитина перебуває у стані середньої важкості. Її життю загрози немає. Про це розповіла заступник головного лікаря з медичної частини Кам'янець-Подільської центральної районної лікарні Ірина Костинська. За її словами, чоловік, котрого поліція підозрює у подвійному вбивстві і пораненні доньки, у важкому стані відправили до щелепно-лицьової хірургії Хмельницької обласної лікарні. Дитина знаходиться в травматологічному відділенні. Там вогнепальна рана м'яких тканин лівого плеча, вона прооперована, він теж після операції. Дитина, стан її, ну, середньої важкості, дитина не важка, працює з нею психолог. Нагадаю, чоловіка підозрюють у вбивстві тестя і тещі та поранення доньки. За версією досудового слідства, після скоєння злочину чоловік намагався вчинити самогубство. Вистрілив собі у обличчя з мисливської рушниці. Про це розповіла прес-секретарка обласної нацполіції Інна Глега. Їх намагалася захистити маленька онучка, і чоловік не пожалів навіть власну дитину, він також у неї вистрілив, дівчинка отримала поранення. Матір дівчинки намагалася зупинити свого чоловіка, боролася з ним, намагаючись вихопити зброю із рук. В цей час поранена дитина вибігла з будинку на вулицю і змогла викликати поліцію. За словами Інни Глеги, після невдалої спроби самогубства чоловік закрився у власному автомобілі та підпалив його. Прибулі на місце події поліцейські загасили авто та затримали підозрюваного. Подія мала місце 24 жовтня у селі Заваля Кам'янець-Подільського району. Санкція статті, за котрою відкрили кримінальне провадження щодо підозрюваного, передбачає від 15 років позбавлення волі до довічного ув'язнення, каже Інна Глега. Наразі 40-річний підозрюваний перебуває у реанімаційному відділенні Хмельницької обласної лікарні. Черговий лікар від коментарів відмовився, оскільки триває досудове розслідування. Звернулися із письмовим зверненням до голови Хмельницької обласної ради Михайла Загородного представники штабу супротиву та недопущення капітуляції в області. За словами представника вказаного штабу Єгора Денісова, у тексті йдеться про те, що активісти не отримали відповідь від президента на позиції, які затвердили депутати на позачерговій сесії Хмельницької обласної ради 5 жовтня. Наполягають, аби президент провів зустріч із представниками Хмельницького обласного штабу супротиву. Сьогодні акції протесту «Ні капітуляції» провели у Львові, Донбасі, Івано-Франківську, Харкові, Чернігові, Луцьку, Кропивницьку, Одесі та Вінниці. У Хмельницькому вирішили акцію не влаштовувати, каже представник цього штабу Єгор Денісов. Ми побачили, що, в принципі, обласні депутати з народом, і, скажімо, ми не бачимо доцільності прям робити такі масштабні великі акції. Ми дивимося і розуміємо, що підтримка буде і надалі, тому ми сьогодні звернулися до голови обласної адміністрації, аби він звернувся від нашого листа, від нашого імені до президента України, аби він вже, ну, скажімо так, як слуга народу, народу дав якісь відповіді на ті питання, які вже майже місяць всіх турбують. Нагадаю, акція «Ні капітуляції України. Формула Путіна не пройде» у Хмельницькому відбувалася 2 жовтня. Після того, як 1 жовтня представник України у тристоронній контактній групі Леонід Кучма підписав у Мінську формулу Штайнмайера. У документі йдеться про проведення позачергових місцевих виборів на території Донецької та Луганської областей за українським законодавством. Якщо ОБСЄ визнає вибори такими, що відповідають міжнародним стандартам, вступить у дію закон про особливий статус Донбасу. Обстежувати підвали житлових багатоквартирних будинків почали у Хмельницькому. Такі перевірки проводять щороку з настанням холодів, каже головний фахівець Хмельницького міськрайонного управління ДСНС області Ярослав Шевцов. Що і як перевіряють у підвалах житлових будинків, бачила наша знімальна група. На
Це будинок на вулиці Соборний, 56. Сьогодні працівники міськрайонного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій обстежують тут підвал. Обхід роблять разом з працівниками управляючої муніципальної компанії «Центральна». Перевіряють справність електромережі, дверей та вікон, чистоту тощо, каже головний фахівець надзвичайник Ярослав Шевцов. Є незначні порушення по електромережі, там скрутки, а так в цілому підвал чистий, прибраний, двері зачинені, приємки зачинені, ніде на шляхах евакуації немає сторонніх матеріалів, так що в цілому стан даного підвалу є задовільний. Майстри ОМК «Центральна» обслуговують 4 дільниці з різною кількістю будинків. Майстер дільниці Анатолій Закорчевний відповідає за 46 будинків, 38 з яких мають підвали. Додає, виїжджають на той чи інший об'єкт на вимогу перевіряючих служб. Вимоги, в першу чергу, це протипожежна безпека, щоб не було ніякого хламу. От, регулярно проводиться прибирання підвалів. Регулярно як? Положено два рази на рік проводити, будемо так сказати, капітальне прибирання підвалів. От. Що воно і проводиться. Ну, а що стосується перевірок, то вони теж у нас проводяться регулярно. Обстеження підвалів проводять також з метою запобігання виникнення пожеж, додає Ярослав Шевцов. Бувають випадки, що особи без постійного місця проживання зламують замки, залазять підвали, розводять тут багаття і є непоодинокі випадки, що виникають пожежі в підвалах житлових будинків. Дивимося, щоб пожежна безпека в даних підвалах відповідала вимогам. Леся Боровець, Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Дві команди взяли участь у змаганнях під назвою «Кулм Геймс» або «Крутих іграх». Змагалися учні у трьох вікових групах. До всеукраїнського спортивно-масового заходу запросили учнів шкіл Хмельницького. Хто переміг у змаганнях, дізнавався Андрій Гуменний. Під час змагань оці моменти гри фіксувалися на відео. Два місяці тому судді проходили стажування, розбирали кожну локацію, розповідає директор міського центру з роботи дітьми та підлітками Олексій Янчук. Локація, підготовка до виконання локації і вся інформація, що по ним необхідна, була проведена в колегіумі імені Козубняка Шкарпету Віталію Леонідовичу, який відсудив чемпіонат України, чемпіонат світу. Відповідно, протягом двох тижнів, декілька разів на тиждень, судді готувалися, відпрацьовували дані вправи з учнями. Сьогодні останній день змагань. В середньому віковому дивізіоні змагалися за перемогу 26 команд, каже суддя міжнародного класу всеукраїнського спортивно-масових змагань «Cool Games» Віталій Шкарпета. Найкращими серед них стали – це 10-та школа, яка в фіналі боролася за призове четверте місце. Третє місце посіла команда Хмельницького колегіума, друге місце розділили команда ТБЛ і перше місце переможцями даної вікової групи стала ЗОШ номер 14. Дуже позитивні емоції після сьогоднішнього фіналу, адже трьома віковими групами ми прийшли до фіналу і сьогодні накінець нам вдалося здобути перемогу у фіналі середньої вікової групи. Команда перемогла завдяки злагодженій роботі, розповідає вчитель фізичної культури школа номер 14 Василь Трикуліч. Перемога нам сьогодні вдалася завдяки команді нашої школи, завдяки нашим дітям, адже вони старалися, вони готувалися і сьогодні дійсно показали доволі такий високий результат. Учасниця змагань Анастасія Сорока каже, за 6 днів їхня команда здружилася. Ми один одного підтримували, тобто з тебе щось не виходить, тебе підтримують і в тебе одразу ж вийти, тому що завжди командний дух має бути присутнім в всій команді. Ейфорія, радість після перемоги, все ж таки з 26 команд найкращими були саме ми. В середньому віковому дивізіоні 18 локацій. Учаснику змагань Андрію Баранову деякі локації давалися важко, каже хлопець. Це ми бачимо, це треба було нести руками шарик воздушний, а саме легше це треба було обігати кружки. Переможці міських змагань візьмуть участь у обласному етапі всеукраїнського спортивного масового заходу «Cool Games». Андрій Гуменний, новини на Спільному, Хмельницький. У Хмельницькому самостійно готуються до першого етапу Кубку світу заслужена майстер спорту України з велоспорту Ганна Соловей. Змагання відбудуться 28 листопада у Мінську. Спортсменка планує змагатись на треку у груповій гонці. Каже, в Олімпійських іграх участі не братиме через несправедливе ставлення до себе тренерського складу.
За олімпійську ліцензію Ганна Соловей цього разу не бореться. Каже, частково через конфлікт з екс-президентом Федерації велоспорту Башенком та ставленням тренерів до неї. Я просто не бачу сенсу. Ви не шкодуєте? Ні, я не шкодую. Мені олімпіада – це дуже класно. Та? Це раз на 4 роки, це ціль спортсменів. Але на олімпійських іграх життя не закінчується. І досить таки престижно виграти чемпіонат світу. Бронзова призерка цьогорічного чемпіонату Європи на велотреку групові гонці в Нідерландах, заслужений майстер спорту Ганна Соловей готується до першого етапу Кубку світу в Мінську в листопаді на хмельницьких дорогах. Вона гостює своїх батьків та спростовує інформацію, що народилася в Луганську. Каже, вона хмельничанка, тут почала займатися спортом, а в Луганськ виїхала в юності, де й прожила кілька років. Тренуватися Ганні допомагає цивільний чоловік. Вінничанин Владислав Кремінський, майстер-міжнародник з велоспорту. Разом вони вже не один рік та побратися офіційно не мають часу, каже Ганна. Владислав розповідає, більше вони перебувають у Вінниці, ніж у Хмельницькому, бо там кращі дороги. Є проблеми з цим, навіть взяти трасу, яка зараз називається Greenway, тобто зелена дорога, яка мала бути зроблена ще в цьому році, закінчена. Але дивлячись, якщо ви будете їхати з Тернополя до Хмельницька і з Хмельницька до Вінниці, цієї дороги абсолютно немає. За словами спортсменів, тренуватися на шосе, а виступати на треку – цілком прийнятна практика для українських велосипедистів. За день, розповідає Ганна, вона долає 120-150 кілометрів. А от потренуватися у критому і теплому треку українцям ніде. Єдиний велодром, який в нас відкрили нещодавно у Києві, я ним пишаюся, це київський велодром. Він є відкритий і бетонний, а закритий львівський у нас в занедбаному стані, у Львові, дуже плачевний, там дуже холодно. Владислав розповідає, у Мінську, де й відбудеться перший етап Кубка світу, теплі велотреки є. І не лише в столиці Білорусі. Наскільки у них великі спортивні комплекси, починаючи від хокейного стадіону і закінчуючи велотреком. Це дуже великі масштаби, і вони дозволяють країні приймати і Олімпійські ігри, і Європейські Олімпійські ігри. Ганна каже, не проти змінити свою коронну дисципліну на іншу, та заважає бюрократія в правилах відбору. Тренера дивним чином не захотіли мене ставити на Медісон, я не знаю чому. Вони коригують то тим, що я не чемпіон України. Мені сказали, що твої медалі десь на міжнародних стартах і взагалі твій рейтинг не цікавий. Про інцидент з Башенком Ганна згадувати не хоче. З її слів, ситуацію відпустила, вибачень не дочекалася і не чекатиме. А коли її захочуть виключити зі складу збірної України з велоспорту, перейде в інший спорт. Я займусь, наприклад, стрільбою або буду гребсти. Владислав Кремінський дружину у цьому підтримує. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Нагадаю, Ганна Соловей стала чемпіонкою європейських ігор у гонці за очками. Тодішній президент Федерації велоспорту України Олександр Бошенко привітав з цим голову Київської федерації Сергія Мухомора. Ганна Соловей у соцмережах написала: «Дивуюсь, чому ви вітаєте незнайому мені людину? Ця людина не допомагала мені в підготовці абсолютно нічим». На що Бошенко відповів: «Їздиш на моєму велосипеді, у моїй формі, на голові у тебе мій шолом. Будеш робити роботу, приймемо тебе. Будеш смердіти, виженемо і не згадаємо, як звали». За словами Гани, вибачень від екс-президента Федерації вона не почула. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!